нас забрали від моєї бабусі. Ми тоді були в острові. Маму вже арештували. Ну і їх арештували, дітей. Одним словом, він так сказав: ти їх ніколи не побачиш. Ясно тобі? Вокруг нас є приказ нацисту, хто буде допомагати євреям прятати євреїв, обречен на смерть. П'яний той жовніш пощелив образи в церкві українській, а поляків, українців, мешканців вioski не знали, бо ще укривали між гробами. І вона спокійно, стоя там во двері, відповідає їм так: неважно, знаходяться вайси у мене, или они у нас не находятся, вы через этот порог не пройдете. Думаю, что он говорит правду или брешет. Не верю, кагибист, не верю. Кагибист не людина, не верю. Так як прийшовся до Крайчичина, то мовіłem, що чуюся якби посланий на ті терени, а щоб туди якось будувати покій, згоди, порозуміння, щоб ті терени врешті перестали обливати там земною кров'ю.